На вулиці 16 липня у Рівному у помешканні 28-річного рівнянина вилучили понад 4 грами наркотичного засобу метамфетамін. Обидва чоловіки не судимі та пояснили, що зберігали наркотики для власного вживання. За фактами незаконного зберігання наркотичних засобів без мети збуту відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Усе вилучене слідчі направили на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС.